Що це для тебе? Знижки на квитки, концерти, не знаю. Ну, це пільговий проїзд електричкою або поїздом. Це що, студентський? Для студентів Національного університету Острозька академія це набагато більше. Навчання у виші, який входить до п'ятірки кращих університетів за рейтингом Міністерства освіти і науки України. Острозька академія – це перший вищий навчальний заклад Східної Європи, у якій гармонійно поєднані освітні традиції 16 століття і прогресивні тенденції сучасності. Це не лише освітній процес, а й насичене дозвілля та безліч молодіжних проєктів всеукраїнського і навіть міжнародного рівня. Студентське інтернет-радіо, студентська газета, юридична клініка «Пробоно», низка культурно-мистецьких ініціатив і участь у спортивних змаганнях. Канада, США, Польща, Німеччина, Франція, Індонезія, Італія, Португалія – це далеко не повний перелік країн, університети яких залюбки співпрацюють з Острозькою академією. Упродовж навчального року кожний п'ятий студент стає учасником міжнародних обмінних програм, конференцій та семінарів. Студентам вже звично бачити у стінах університету знакових особистостей – державних очільників, народних артистів, відомих письменників, журналістів та спортсменів. До речі, багато з них – викладачі Острозької академії. Так, спадеї мають можливість слухати лекції Лариси Івшиної, Миколи Жулинського, Рафаїла Тарконяка, Бориса Олійника, Юрія Андруховича, Олександра Ірванця, Дмитра Стуса та інших. Острозька академія – сучасна освіта крізь досвід століть.